Та телеканалу М-студіо. в ефірі програма громадський контроль. Гість нашої програми сьогодні народна депутатка України Івана Климпуш-Цинцадзе. Вітаю вас. Добрий день. радий, що прийняли наше запрошення. Вже такою хорошою традицією стали. щоразу, коли ви на Закарпатті, приходить до нас в студію. Розкажіть, з великим задоволенням. Дякуємо. Розкажіть, будь ласка, -як, яка мета? От зараз вашого візиту в наш край? Ну, звичайно, це насамперед системна робота з нашими. І прихильниками, і партійцями Європейської солідарності. Але ось вчора, наприклад, ми ну, на цьому тижні ми розпочали прекрасний проект, новий, який я сподіваюся, заслужить е, увагу і е, ну, любов е, і ужгородців і, в принципі, е, ширше Закарпатців, тому що вчора, наприклад, приїздили і мукачівці на цей. А на цей захід я бачила серед публіки. Ми розпочали таку серію зустрічей інтелектуальних, митецьких, мистецьких, літературних з відомими українцями, які називаються Зустрічі біля ЄС. І вчора нашим гостем був Сергій Жадан. І я дуже тішуся, що знаєте, трошки вже вдається прорвати цю блокаду ковідну, коли люди змушені були обмежувати свою присутність. На якихось публічних заходах, а, а зараз ми могли організувати таку дискусію і про творчість і почули вірші прекрасні. Цього барда Східної України, як його назвав журнал Нью-Йоркер, так і почути його думки на ну, найрізноманітніші теми. І мені було приємно, що аудиторія була така, знаєте, зацікавлена, читаюча, яка знає, знає його творчість, і мені було дуже приємно, що нам це вдалося. Так що запрошую і вас і, і всіх тих глядачів. Які дивляться студію, ну слідкувати за нашими анонсами, тому що ці зустрічі будуть, будуть системними, і сподіваюся, що це дозволить нам ще такий додатковий ковток повітря вдихнути і бути частинкою всього е, мистецького? Е, Цієї цієї містецької палітри, всієї України бачив я фото світланоф по Фейсбуку з цього заходу. Дійсно, все виглядало круто, які відгуки, взагалі, якщо можна коротко. Ну, ви знаєте, мені приємно, що люди, дехто навіть казав, що ось цим цією зустріччю. Надихнувся повернутися до читання поезії, хтось для себе від, ну, отримав відповіді на ті питання, які їх турбують стосовно політики, культурної політики сьогоднішньої країни, тому що, наприклад, дійшлося про те, про що, як на мене, не можна мовчати про руйнування державних інституцій, які були створені протягом 14-19 років, як, наприклад, Український культурний фонд чи Держукраїнський фонд підтримки кінематографу. Uh, і це ті важливі інструменти, коли держава почала вкладати, вкладати кошти uh, в підтримку культури, а одночасно не вкладати цензури державної в, в використання ці, цих коштів. Це такі uh, ну, важливі речі, системні, але, на жаль, вони сьогодні uh, практично там, в, кожні, в кожній царині вони всі руйнуються. Тому і про це йшлося. Uh, йшлося і про такі речі, які нас теж цікавлять, uh, наскільки, скажімо, схід і отакий от Крайній умовний схід, як Харківщина, Слобожанщина, звідки де творить Сергій Жадан, чим вона відрізняється в культурній, в культурній сфері від Закарпаття. Це будуть цікаві такі паралелі і спостереження. Я думаю, що нам не вистачає часу за нашим швидким плином життя десь відрефлексувати на важливі речі, які є понад сьогодення і понад, ну, скажімо, таку. Тій задачі, які ми виконуємо просто щодня в своєму в своєму житті, сподіваємося, все ж таки, що будемо встигати це все робити. у мене питання у вас до вас, яке стосується євроінтеграції. хто як не ви знає цей процес із середини, от до прикладу, під час роботи в українському уряді, так і в Верховній Раді, Розкажіть, будь ласка, про процес зараз. Як воно все є? А, ну ви знаєте, європейська інтеграція, вона стосується, по перше, кожного. Це про, про і нашу з вами поведінку, як ми себе поводимо. Бо ми їдемо з вами тут дуже близько через кордон, і там себе вже поводимо відповідно. Там не кидаємо поза смітниками сміття та не викидаємо його в ріку, не робимо таких речей, які не прийнято робити в європейському союзі в тих країнах, де працюють правила і процедури. Тому це точно про всіх нас. І це такий велич, величезний процес, який стосується всіх міністерств, всіх відомств. Стосується, очевидно, Верховної Ради, але так само і місцевої влади одночасно. Ну і, знаєте, Мені видається, що ми. Нам вдалося в свій час в уряді налагодити процес виконання угоди про асоціацію. Я пишаюся тим, що ми створили і оціночну і планову таку платформу електронну пульс угоди, яка дозволяла нам весь час відслідковувати свій прогрес. І знаєте, мені сумно спостерігати за тим, що найнижчий рівень виконання угоди за ну, якщо брати порічно, то він був саме за 20-й рік уже з новою владою. Він був там на в районі 32%, що Є просто ну сумним показником. Здавалося б, тоді, коли є і монобільшість, і є уряд, ну який підтримується цією монобільшістю, є президент Зеленський, який керує фактично урядом всупереч конституційних повноважень своїх, але все таки він туди втручається постійно. То можна було досягти набагато кращих результатів. На жаль, цих результатів кращих не показано. Я чую про амбітні заяви, які ну. Я підтримую з точки зору там, скажімо, долучення України до європейського зеленого курсу. Це дійсно нам потрібно переходити на, на таку енергоощадну економіку, тому що інакше ми не виживемо в цьому світі. Або я чую ну ці заяви про перегляд угоди. Бо дійсно 2021 рік це той рік, коли ми можемо через 5 років після функціонування угоди. Говорити про перегляд тих чи інших його компонентів, які для нас були би вигідніші, наша економіка змінюється, ситуація змінюється, змінюються наші потреби, змінюється законодавство Європейського Союзу. Все це чудові ініціативи, оскільки немає прозорості в цих ініціативах. Немає розрахунків на долучення до тих чи інших ініціатив. І, на жаль, знову ж таки, велика кількість, наприклад, у Верховній Раді, те, що я зараз спостерігаю, з боку ну, скажімо, комітету, який я очолюю з інтеграції України до Європейського Союзу, немає системного. Наближення нашого законодавства до європейського, навіть ті законопроекти, які зареєстровані як такі, що, мовляв, вони є на виконання тієї чи іншої директиви чи регламенту Європейського союзу, вони на жаль тільки ось так, знаєте, клаптиково, такими шматочками фрагментарно а, впроваджують ті чи інші частини законодавства в наше, і це а, свідчить про. Ну, не спроможність насамперед уряду, бо уряд є головним виконавцем угоди про асоціацію. Уряд зобов'язаний аналізувати свої ініціативи і показувати ось це. Ми там це ми впроваджуємо. Це ми будемо впроваджувати за 5 років, це за 10, Ну умовно. Але уряд цієї роботи не робить, бо знищена спроможність міністерств в кадрах. І знищено можливості міністерств дійсно готувати такі, такі, е, серйозний аналіз. І це е, гальмує нашу, нашу європейську інтеграцію. І це в результаті буде перекладатися на те, що ми з вами, чуючи кра красиві гасла, будемо думати, так, а де ж та європейська інтеграція, бо вона ніяк не впливає на наше життя. Ми хотіли би, щоб вона нарешті на неї на, на нього позитивно впливала. Тому, на жаль, я бачу регрес, я бачу багато заяв, багато гасел, кілька кроків вперед, але дуже багато відкочування назад. Починаючи з реформи державної служби, наприклад, закінчуючи не реформою, чи, радше, повною, повною відсутністю реформи, наприклад, судової. Як все ж таки, от це змінити і рухатися в позитивному напрямку? Ви казали регрась? навпаки, в сторону прогресу? А все дуже просто. А, знаєте, європейська інтеграція, вона подекуди не про красиві гасла, вона про таку марудну, кропітку а, детальну роботу, коли розбиратися в якихось треба деталях. І тут не так багато красивих відеороликів можна зняти, але можна зробити серйозні змістовні речі, які змінять наше з вами життя. На прозорість, наприклад, поміняють ті чи інші процедури на прозорі і зрозумілі, і уникнемо тоді корупційних схем. Як можна діяти? Ну просто почати працювати і просто почати називати речі своїми іменами, і на чорне казати чорне, а на біле-біле, а не а не навпаки. І Знаєте, що ще дуже важливо? Дуже важливо долучити до цієї роботи е, системної максимальну кількість фахівців з різних політичних сил, які мають досвід, мають знання і точно прагнуть е, ну, інтеграції України до європейської спільноти. І це тоді дозволить виходити на набагато е, такі стійкіші результати, які будуть е, тривалішими, матимуть хороший ефект для. Держави, але для цього потрібно розуміння, що е, ворог е, власне в Кремлі, а не ворог всередині країни, і коли наша монобільшість перестане стріляти у всі боки навколо себе в, в у Верховній Раді, а почне власне, зосереджувати свої е, зусилля протидії проти Кремля. От щодо риторики на цьому пункті зупинимося останнім часом. І президент Зеленський і секретар РНБО Данілов вони доволі відчутно змінили риторику з нашими партнерами. От Зеленський дорікає США та Євросоюзу, що от Україну досі не, не взяли в НАТО та ЄС. І от Данілов звинуватив Німеччину та Францію в підігріванні Росії, і Українська влада, от ніколи собі раніше не дозволяла такий тон спілкування. Ваша думка стосовно цього. Мені прикрою соромно. Мені прикро і соромно, що очільники нашої країни так вважають, що таким нахрапом і таким шантажем, такими звинуваченнями можна отримати більше на підтримку країни. І мені видається, що ось цей дилетантизм і постійна непрофесійність, яку демонструє чинна влада, вона просто ну, з усіх шпарин струменить. І не додає довіри від наших партнерів в нашій країні. Ви знаєте, от я буквально теж чула днями, що і міністр закордонних справ пан Кулєба казав, що мовляв НАТО нічого не зробило до цього часу з 2008 року. для того, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу або принаймні отримала план дій щодо членства. Мені Сумно це чути від такого ну фахового дипломата як пан Кулєба через те, що з 2010 до 2014 року Україна змінила повністю своє законодавство. Вона наполягала на тому, що вона позаблокова. Більше того, Янукович почав розвертати країну в напрямку руху до цього євразійського союзу з Російською Федерацією. Про що мав робити в цей час НАТО альянс, що мав нас тягнути за руки і казати: Ні, ні, ви ж казали, що ви хочете, то ходіть до нас чи що. А, і, звичайно, що коли ситуація змінилася, і в 2014 році відбулася революція гідності, і коли, коли нарешті цей свідомий вибір громадян він був привнесений в всю політику державну і в парламенті, і в уряді, і тоді тодішнього президента Порошенка. Очевидно, що це зайняло певний час для наших партнерів усвідомити, що ми нарешті серйозно. І допоки ми не заклали це взагалі в конституцію, і ми я тішуся тим, що нам це вдалося зробити на початку 2019 року як стратегічний курс країни, це завжди все одно ще викликало додаткові питання. Ви на цей раз ви серйозно? А щось зміниться, може прийде новий президент, а ви, може, зміните взагалі свій підхід. І я взагалі вважаю, що саме ця зміна Конституції дала нам можливість утримувати президента Зеленського в напрямку руху до НАТО і Європейського Союзу. Він же ж раніше казав, що він не ходить в гості туди, де його не чекають, а з його версії там його саме і не чекають. А, знаєте, тому я вважаю, що це прикро, що ми вирішили махати шашкою публічно, інформаційно, не роблячи своєї. До домашньої роботи по трансформації країни. Адже коли ти кажеш, чому ми не в НАТО до цього часу, чи ви там щось не доробили, наші шановні партнери, то перше, що ти маєш подивитися, глянути, чи немає балки в твоєму оці, коли намагаєшся вказати на скалку в їхньому, а балка в нашому оці просто величезна колода, і це знову ж таки відступ по всім фронтам, починаючи від антикорупційних інституцій. Від, як я казала, про судову реформу, про верховенство права, про, наприклад, про відсутність руху. Реально по, по Збройним силам України, по оборонній сфері, в нас державне оборонне замовлення не виконується. В нас вже другий рік поспіль. В нас два роки не піднімалися взагалі ніякі зарплати нашим військовослужбовцям, нашим, нашим захисникам. Реформа харчування, яку ми запровадили за стандартами НАТО, вона просто відкочена назад. Сьогодні Збройні сили України харчуються там, силами одного якогось дивного постачальника, монополіста. Який вже ми повертаємося до того, як це годувалося в радянські часи, коли знаєте, з черв'яками, з кробаками давали їжу нашим захисникам. Це просто неподобство. І знаєте, коли ти бачиш, що відбувається в країні, і одночасно назовні йде ось це звинувачення партнерів. То ну є повна нестиковка цих картинок, і, і дії розходяться з гаслами. Важливо було би, щоб нарешті, все таки наші очільники сьогоднішньої країни об'єднали гасла з діями і почали робити свою роботу. Якби ми всередині зробили все, що від нас залежить по реформуванню України. То ми б точно з вами вибили всі аргументи у політичних скептиків, а такі є серед країн-членів альянсу стосовно надання нам плану дій щодо членства. Але починати треба з себе, а не з оцієї, е, ну такого, кавалерійської атаки через інформаційні джерела. Угу. От через ті дії, про які ви говорили, наскільки можуть бути масштабними та негативними наслідки для нашої країни? Ви знаєте. Е... Я сподіваюся, що нашим партнерам вистачить мудрості і розуму все таки далі захищати цінності і захищати міжнародне право, і надавати Україні допомогу в рамках того, що ми все таки протистоїмо Серйозній агресії Російської Федерації, яка порушила абсолютно всі можливі засади нормального співіснування, не кажучи вже про ті запевнення в безпеці, які вона надавала як країна-підписант Будапештського меморандуму, наприклад. Але втрата е, довіри, вона, на жаль, отримується дуже легко, і це те, що зараз відбувається з Україною. Відбудовується вона дуже тяжко. Це, це Якщо дуже просто сказати, це втрачений час, втрачені можливості для нас з вами, як громадян України, для наших дітей і для, для майбутніх поколінь, для розвитку, для самореалізації, для впевненості і для тої гідності, за яку полягли і на майдані а в 2014 році, і за яку полягли величезна кількість, понад 14 тисяч наших громадян, співгромадян під час російської агресії. На агресії з вами зупинимося. От президент Джо Байден зняв санкції з російського північного е, потоку, і через що будівництво ймовірно все ж таки буде завершено. В європейській несолідарності це назвали дипломатичним провалом української влади. От поясніть цю позицію партії. Чому так? Все на жаль, дуже просто. Ну, давайте просто уточнимо. Байден адміністрація Байдена зняла частково санкції з основних виконавців Північного потоку. «2». І е, на інші, на менші на менших виконавців їх наклала, але дійсно це дозволяє добудувати північний потік. потік-2». і це е, було зроблено скільки я розумію, заради того, щоб якось полагодити стосунки між німеччиною і сполученими штатами Америки. Але е, на жаль, українська влада протягом двох останніх років взагалі не мала на радарах питання добудови чи е, північного потоку потоку-2». А ми практично не чули ні роботи, ні урядовців. Ні президента України, ні парламентарів мені звичайно радісно, що протягом останніх двох там двох з половиною місяців всі активізувалися. Та і ми там і на рівні Верховної Ради зараз працюємо. При цьому працюємо спільно. Ми максимально включаємося як європейська солідарність, допомагаючи на рівні Верховної Ради взаємодіяти з нашими колегами з інших парламентів країн Європейського Союзу, і в тому числі Сполучених Штатів, де в Конгресі є все таки ця двопартійна підтримка протидії Будові Північного потоку 2. Але, очевидно, це провал. Якщо ти знову ж таки тільки тепер знову виходиш махати шашкою, а два роки нічого не робив, то ну, тебе і сприймають несерйозно. Тому зараз мені б хотілося, щоб ми, наприклад, зосередилися всі разом на, на якомусь плані Б, коли ми почали би говорити про а, неможливість введення Північного потоку 2 в дію або про ем, застосування додаткових додаткові можливості застосування європейського законодавства а саме третього енергетичного пакету для того щоб зупинити цей третій е, північний потік 2 це це можливо якщо зібрати зібрати спільні сили але я буквально минулого тижня задавала новому міністру це вже четвертий міністр енергетики за зеленського панові галущенкові задавала питання який ваш план протидії введення ведення в дію чи добудові північного потоку Два, так от він мені весь час відведений на відповідь на це питання, розповідав, який це ризик. Я сама знаю, що це ризик. Ми займалися тим, щоб цьому протидіяти, і ми змогли створити умови по затримці, взагалі буд будівництва і знання, з Данією працюючи сполученими штатами, працюючи північного потоку. 2 знову ж таки ті можливості втрачені два роки. Нічого не робилося, а плану він так і не надав, і це мене дуже непокоїть. Угу. Іностанок ота ваш прогноз, як будуть розвиватися стосунки України, ЄС та США. Якщо Україна не подоросліше в особі нашого керівництва, то ці стосунки будуть розвиватися як вчитель і учень. А ми працювали з 2014 до 2019 років весь час над тим, щоб Україна отримала нарешті суб'єктність, щоб ми не були об'єктом чиєїсь політики. А якщо буде все далі так продовжуватися, як сьогодні є, з такими нашими просто підходами піарними, а не змістовними, то на жаль, ми перетворимося назад, остаточно перетворимося на об'єкт політики різних країн і станемо розмінною монетою в інтересах різних країн серед інтересів інших різних країн. Я вважаю, що ми цього не заслуговуємо, і я вважаю, що ми маємо об'єднувати всі зусилля для того. Щоб, власне кажучи, мати бачення, і це бачення і наш національний інтерес в ньому переконати інших партнерів. Це можливо, тільки це потребує знань, досвіду, професійності, згуртованості. Ну і це залежить від того, як себе поведе в цьому всьому влада. Дякую вам. Дякую і, Наступні кілька слів для глядачів. Ну, я хочу всіх привітати з тим, що зараз, принаймні, ми маємо трошки. Полегшення обмежень карантинних, але я хочу закликати всіх не розслаблятися. На жаль, ковід не пішов. Якщо є можливість, а держава на жаль мало забезпечує цієї можливості. Але якщо є можливість вакцинуватися, то вакцинуйтеся, бережіть себе, бережіть рідних. І я сподіваюся, що на осінь ми все-таки не отримаємо нового спалаху цієї жахливої і жорстокої хвороби. Дякую ще раз вам за те, Дякую. що завітали до нашої програми. В ефір була програма громадський контроль. Гість нашої програми Івана Климпуш-Цинцадзе, народний депутат України. Бувайте.